Дещо ще є сумніви, чи буде допомога від ворожого Заходу, але нам він більш ніж доброзичливий. І Захід каже, треба бити, бо інакше буде автогол. Це кажу не я, ось так, бо я футбол, чесно скажу, не надто дивлюся, але можу, якщо кампанія хороша і матч визначальний, особливо коли наш переможний. Так от, директор ЦРУ Вільям Бернс каже наступне, що Путін, який постійно підтрухує своїми ядерними бубенчиками востаннє, то хай він оце не шантажує, бо вже ніхто не купляється. Там кін Лавров виходить, знов навіть слухати, не будемо час гаяти, але тим не менше, там вбачають в усій західній ядерній зброї собі загрозу. Ну, це ж Захід рабатить Росію, ви не забувайте, рабатить. І Вільям Бернс каже, треба допомагати Україні, бо тільки розв'яжемо руки диктаторам, Китай закине око на Тайвань, піде далі. Все це буде просто вирішальним моментом, тому що допомогти Україні – це значить запобігти наступним ось таким воїнам і не лише. Давайте почуємо, що каже Бернс, і повернемось. Збереження потоку зброї поставить Україну у сильнішу позицію, якщо з'явиться можливість для серйозних переговорів. Це шанс забезпечити довгострокову перемогу для України та стратегічний програш для Росії. Україна могла б захистити свій суверенітет і відбудуватися, тоді як Росія залишилася б мати справу з довготривалими втратами через дурість Путіна. Для Сполучених Штатів піти з конфлікту в цей вирішальний момент і припинити підтримку України було голом у власні ворота історичного масштабу. Витративши менше ніж 5% оборонного бюджету на підтримку України, США зробили відносно скромну інвестицію, яка може обернутися значним геополітичним прибутком для країни та для американської промисловості. Завдання України полягає в тому, щоб подолати зарозумілість Путіна та продемонструвати високу ціну для Росії продовження конфлікту. Україна має не лише досягнути прогресу на лінії фронту, але й завдати ударів вглиб Росії та досягнути стабільних успіхів у Чорному морі. І з Вільямом Бернсом погоджуюсь не лише я, не лише цивілізований світ, а й державний секретар США Ентоні Блінкен, а також очільник НАТО Єнс Столтенберг. Вони під час спільної прес-конференції за результатами переговорів висловили впевненість, що Штати і надалі будуть підтримувати Україну. Бо чому? Бо це в інтересах і самих Сполучених Штатів, і всього Заходу та Альянсу. Давайте почуємо. Ми обговорили з генеральним секретарем НАТО непохитну підтримку України. Минулого тижня НАТО підписало контракт на $1,2 мільярда на виробництво 220 тисяч артилерійських снарядів. Це допоможе союзникам поповнити їхні власні арсенали, і це доповнює зусилля Сполучених Штатів, Європейського Союзу та України щодо нарощування оборонного виробництва. Це зробить НАТО та всіх союзників набагато стійкішими до майбутніх загроз. У випадку з Україною ми дуже чітко побачили, як Альянс зумів розподілити навантаження. Як я вже згадував раніше, підтримка, яку Сполучені Штати надали Україні, була винятковою. Близько $75 мільярдів за останні пару років. Та наші партнери і союзники надали понад $110 мільярдів за той самий період часу. Втім, нам потрібно продовжувати забезпечувати Україну для її успіху. Життєво важливо, щоб Конгрес ухвалив додатковий бюджетний запит від президента. Без цього все, чого досягли українці, і те, що ми їм допомогли досягнути, буде під загрозою. Ми надішлемо сильний та неправильний сигнал усім нашим ворогам про те, що ми несерйозно ставимося до захисту свободи і демократії. Це просто зміцнить переконання Володимира Путіна, що він може вистояти довше за Україну і довше за нас. Жорстока війна Росії проти України наближається до своєї другої річниці. Перемога Росії надихнула б Іран, Північну Корею та Китай. І це має значення для безпеки Європи та безпеки Америки. Тож підтримка України слугує інтересам США. На мізерну частку щорічних витрат на оборону Сполучені Штати допомогли Україні знищити основну частину боєздатності Росії, не надіславши на поле бою жодного американського солдата. Ну, а Майк Джонсон і розумний, і красивий, і ніби все робить, що каже Трамп, тому що спікер Палати представників то каже, може, треба допомогу розділити, то каже, ай-яй-яй, катастрофа на кордоні, і просто нічого не буде без вирішення цього міграційного питання, такого важливого для Трампа і республіканців напередодні і вже просто у вирі передвиборчої боротьби. Що насправді відбувається в Сполучених Штатах і з чим до нас приїхала Вікторія Нуланд. Артур Калдамасов, політичний та медійний аналітик, активіст, я точно знаю, допоможе усьому цьому розібратися, бо не одне інтерв'ю пана Артура чула. Добрий день, вітаємо в ефірі, слава Україні!
Доброго дня, вітаю, героям слава. Пане Артуре, давайте все-таки почнемо з Вікторії Нуланд, заступниця державного секретаря США, прибула до української столиці. Вже бачили фотографії з українського столичного вокзалу. Другий візит з початку повномасштабного вторгнення. Минулий був продуктивний, відзначився заявами допомоги Україні до перемоги. Чого чекаємо від цього, що й на фоні такого дисбалансу і похитувань в самому Вашингтоні, в Сполучених Штатах Америки? Я думаю, що цей візит має на меті надіслати доволі потужний сигнал, в першу чергу, Росії та її союзникам, але також і сигнал для, власне, республіканської партії всередині Сполучених Штатів, оскільки, як ми всі добре розуміємо, допомога блокується саме цією політичною групою, фактично штучною прив'язкою питання України до питання міграційного законодавства Сполучених Штатів та ситуації з нелегальною міграцією тут. Однак, зрештою, такий спосіб адміністрація Байдена показує те, що вона готова до кінця доволі віддано допомагати Україні та не відступати від цієї допомоги загалом. На основі власне тих заяв, які ми почули раніше в програмі, також можна зробити такий висновок. Я думаю, що цей візит буде продуктивним. Нам також треба звернути увагу на те, як про нього пише, наприклад, ворог. У цьому випадку теж російська пропаганда доволі сильно розкручує меседжі, пов'язані з цим візитом. Наприклад, росіяни пишуть про те, що це, так би мовити, наглядова команда США прибула до України, що вони будуть проводити якийсь аудит, чогось там, на основі заяв про проблеми певні з аудитом збройної допомоги, яку США надсилали до України. Але я думаю, що цей візит, він, як і майже все, що робить американський уряд, спрямований як на зовнішню, так і на внутрішню аудиторію. Тому що, наприклад, це ж теж доволі таке велике випробування політичне з боку республіканців. Чи зможе далі втримати адміністрація Байдена фокус на цьому питанні, чи ні? Чи все-таки далі залишатимуться вони відданими цій допомозі, чи ні? Тому, власне, я думаю, що цей візит є сильним сигналом щодо того, що так, вони готові йти до кінця. І оці заяви, які ми почули раніше, вони ще раз підтверджують, що допомога Україні, вона є частиною інтересу США, зокрема, теж і через те, що відбувається в Північній Америці. Тому що, наприклад, знову ж, є чудова територія Аляска, і є, наприклад, кордон в Канаді з Росією. Відповідно, якщо Росії не запобігти, якщо Росії не протистояти, то Росія цілком може, власне, не знаю, кинути якусь одну ракету в Штати і так далі. А все може бути в сучасному світі. Нічого вже не варто дивуватися. Тому, власне, для того, щоб потім не витрачати ще більші кошти на війну з Росією, те, що вони можуть дати Україні зараз, це мізер.